Сьогодні Херсонщина попрощалась ще з одним героєм. У Палаці молоді провели в останню путь Олександра Євсюкова. Боєць трагічно загинув у районі Маріуполя під танковим обстрілом медичної частини, в якій перебував під час бойових дій. Народився Олександр 8 січня 1978 року у місті Старий Крим. У 2004-му переїхав до Херсона, де жив і працював. Під час Революції Гідності він брав активну участь в Автомайдані та мітингах на підтримку Євромайдану, а у серпні пішов добровольцем та був розподілений до 79-ї аеромобільної бригади у батальйон «Фенікс». Саша, позивний «Док», прийшов добровольцем 79-ї бригади, 3-й батальйон. Ну, с того момента, можно сказать, мы с ним так плотно дружили. Был самый близкий мне товарищ, друг боевой. Он исполнял обязанности у нас медика роты, лечил людей. Ну и был душой роты, можно сказать так. Человек был настоящим патриотом страны. В останню путь Олександра Євсюкова проводжали в Палаці молоді і студентів, де зібралися його друзі, родичі і знайомі. Прийшли попрощатися також колеги, товариші по службі та небайдужі городяни. Висловили своє співчуття і представники влади. Да, Олександр родився в Криму. Ну, тяжелу минуту для нашої країни, коли пытались розколоти нашу державу, вибрав демократичні цінності, європейське будущее нашої держави. В той момент он был активным участником Херсонского Майдана и Автомайдана. Это вот яркий пример показывает то, что патриотизм сердца, вне зависимости от того, на каком языке человек разговаривал, где он родился. Люди згадують Олександра як чудову, світлу людину. Він був дуже відповідальним та сумлінним. Коли почалася революція, Олександр Євсюков активно брав участь у цих подіях, а згодом пішов захищати країну вже зі зброєю в руках і загинув як справжній герой.